Події у Харкові є дестабілізацією і розгойдуванням ситуації в східних областях. Таку заяву зробив голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута. Він сказав, цитую, сценарій цього конфлікту писався не в нашому місті і не в нашій країні. Подібні події в Донецьку і Луганську зайве тому підтвердження. Губернатор закликав харків'ян не піддаватися на провокації, зберігати холоднокровність і спокій. Нагадаю, штурм Харківської облдержадміністрації завершився її захопленням. Звечора над установою російський прапор. Близько 2000 проросійських мітингувальників захопили будівлю майже без опору. Штурм тривав лічені хвилини, потім правоохоронці самі розступилися перед сепаратистами та запустили їх всередину. Міліціонерів не били, просто відтіснили та вирвали з рук щити. Тепер в облдержадміністрації розпоряджаються представники нещодавно створеної у Харкові організації «Український Східний блок». Штурмовики заявили, що депутатів облради пускати всередину не збираються, оголосили обранців нелегітимними і планують переобрати їх найближчим часом. З завтрашнього дня ми контролюємо роботу нашого облсовєту. Тобто виходять тільки ті, які на должностях. Все, кто выбраны, назначены президентом, точнее, исполняющие обязанности президента, эти люди на работу не приглашаются. І одразу кілька акцій планується сьогодні в Харкові. Лежачий пікет під управлінням міліції та мітинг проти російської окупації перед обласною адміністрацією. Активісти збираються через соціальні мережі. Початок оголошено на 8 годину ранку.